В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Ізмаїльській станції переливання крові потрібні донори. В Ізмаїльському вищому професійному училищі відбулася конференція «Молодь і закон», присвячена Міжнародному дню прав людини. У студії Сніжана Щербина. Україна продовжує боротьбу з коронавірусною хворобою. 11 327 нових випадків зафіксовано за добу. Станом 10 грудня в Україні понад 3 мільйона хворих на коронавірус. З них майже 90 тисяч летальних. Понад 3 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходиться 43 пацієнта. Один пацієнт помер. В Дунайській обласній лікарні 91 пацієнт, 7 у реанімації, 5 підключено до апарату штучної вентиляції легень. Двоє пацієнтів померли. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 295 ізмаїльчан, з них 14 дітей. Міністерство охорони здоров'я оновило дані епідеміологічної ситуації в країні. 7 грудня в Україні розширилася жовта зона адаптивного карантину. Жовта зона наразі охоплює найбільшу кількість регіонів, з яких Київ та 8 областей долучилися сьогодні. Зазначимо, що в жовтому рівні епідемічної небезпеки для роботи в карантинних обмеженнях тепер необхідно мати або одну дозу вакцинації, або негативний ПЛР-тест. В Ізмаїлі триває вакцинація від гострого респіраторного вірусного захворювання COVID-19. Скільки ізмаїльчан отримали щеплення, які наразі є вакцини та чому лікарі радять скоріш вакцинуватися? Дивіться у нашому сюжеті. В Ізмаїлі триває вакцинація населення від гострого респіраторного вірусного захворювання COVID-19. У зв'язку із цим у нашому місті одночасно працюють одразу декілька щеплювальних центрів, а саме у приміщенні будинку вчителя по вулиці Аврамівська, 42, центральне відділення Укрпошти на проспекті Миру, 19 та будівля міської поліклініки на вулиці Клушина, 6. Для вакцинації використовується вакцина Pfizer та CoronaVac, а на наступному тижні очікується надходження вакцини Moderna та AstraZeneca. Головний лікар центральної районної лікарні Саф'янівської ОТГ Олег Садковський підкреслює, що у багатьох вакцин є побічні ефекти, тому боятися нічого. Адже температура, втома та головний біль – найпоширеніша реакція організму на щеплення. Будь-яка вакцинація – це медицинська маніпуляція. І будь-яка вакцина, коли попадає в організм, викликає ту чи іншу реакцію організму. Обично в 95% випадків ми взагалі цю реакцію не наблюдаємо, хоча вона там є. Там місцева реакція в місці введення вакцин. Но иногда бывает на любые типы вакцин, там, припухлость, боль в месте введения, повышение температуры, какая-то там утомляемость, какая-то слабость. Ну, це все переходяще. Також лікар зазначає, що на своїй практиці тяжкого перебігу вакцини від коронавірусної інфекції ще не бачив. На моїй пам'яті, скільки ми вже провакцинували людей, це вже більше 7 тисяч, ні одного не було тяжкої реакції, ні одного. Тобто вся інформація, яку ми розполагаємо на сьогоднішній день, говорить про те, що ця істерія, да, в СМІ, що вакцина губить і там чіпірують, і тому подобне. Ну, це все ж міфи, це, ну, забобони. В Ізмаїлі першу дозу отримали понад 21 тисячу осіб, а дві дози – понад 17,5 тисяч. Після отримання двох щеплень українці отримують сертифікат. Документ можуть отримати ті, хто пройшов повний курс вакцинації від COVID-19. У той же час свідчення можна використовувати для подорожей за кордон. Такий документ можна отримати тільки в паперовій формі у сімейного лікаря або в будь-якому медичному закладі, підключеному до електронної системи охорони здоров'я. Наостанок Олег Садковський зазначає, що вакцинуватись необхідно кожній людині. Вакцинація безпечна, її треба проводити, тому що в іншому випадку це болезнь, це кислород, це реанімація, і потім фіброз і інвалідизація до кінця життя. Шановні городяни, вакцинація значно знищує ризик захворіти на COVID-19. Надійно захищає ваше здоров'я і здоров'я ваших близьких. Катерина Касильова, Наталя Маленко для програми новин.
Кількість бажаючих стати донорами та здати кров останнім часом суттєво знизилася. У зв'язку зі скороченням кількості бажаючих, резерв заготовленої плазми також скоротився. А її потреба, навпаки, зросла. Тому Ізмаїльська станція приливання крові вимушена звертатися по допомогу до небайдужих громадян. Подробиці розкаже наш кореспондент. Ізмаїльській станції переливання крові терміново потрібні донори. Кількість охочих здати кров останнім часом суттєво знизилася. У зв'язку зі скороченням кількості бажаючих, резерв заготовленої плазми також скоротився. А її потреба, навпаки, зросла. Як пояснила завідуюча відділенням трансфузіології Ізмаїльської центральної міської лікарні Любов Коновка, тепер у зв'язку з розширенням Ізмаїльського району станція переливання крові забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її обслуговування. Так як в 2021 році збільшився наш Ізмаїльський район, присоединились до нас другі райони, так скажемо, Ізмаїльський регіон став. Збільшилась кількість населення, збільшилась кількість хворих, які лікуються в Ізмаїлі, в лікарнях Ізмаїла, Ізмаїльського району. Любов Петрівна відзначила, на сьогоднішній день більш за все допомоги потребують люди із захворюванням крові, онкохворі та пацієнти із ускладненнями після ковіду. Для того, щоб повністю покрити потреби всіх лікарень міста, необхідно понад 600 літрів крові. Для заготівлі такого об'єму крові в рік, який ми заготавлювали для наших хворих, нам недостатньо. Тому ми призиваємо всіх, кому не байдужі життя або ж хворі, які лікуються в наших лікарнях, прийти і здати кров. Зазвичай протягом року відділення трансфузіології приймало близько 1100-1200 добровольців, бажаючих стати донорами. Завдяки цьому поповнювалися запаси, і плазма крові будь-якої групи завжди була в наявності. Найбільша активність проявляли співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція. Я хочу сказати велике спасибо нашим донорам, ті, які приходять активно, здають кров. Це люди, які здали 4-5 разів в даному році. Я хочу цим донорам сказати велике дякую за те, що вони спасли життя своїх земляків. Як стало відомо, раніше відділу трансфузіології не вистачало лише рідкісних груп крові з негативним резус-фактором – 3- та 4-. А тепер потрібні абсолютно всі групи з будь-яким резусом. Тому Ізмаїльська станція переливання крові звертається по допомогу до небайдужих мешканців. Зараз нам не вистачає і ми потребуємо всіх груп крові. Тому всі донори, які бажають прийти здати кров, будьте ласкаві, приходьте. Стати донором може будь-хто. Віком від 18 до 60 років і з масою тіла від 60 кілограмів. Крім цього, необхідно пройти повний медичний огляд, перевірити відсутність протипоказань та низки хвороб. Є абсолютні протипоказання, при яких не можна здавати кров. Це гемотрансмісивні інфекції, гепатити Б, С, це ВІЧ, це сифіліс, заболівання крові, заболівання, онкозаболівання, сердечно-сосудисті заболівання, туберкульоз, нарко. Це ті люди, які абсолютно не можуть приходити до нас і здавати кров. Якщо ви хочете стати донором, здати кров можна у відділенні трансфузіології по вулиці Клушина, 6. Забір проходить по понеділках та вівторках з 8 до 12 години. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. З 6 по 10 грудня проходить Всеукраїнський тиждень права. В рамках цього тижня в навчальних закладах міста проводяться виховні заходи щодо прав і обов'язків людини та громадянина. Так, 9 грудня в Ізмаїльському вищому професійному училищі відбулася конференція «Молодь і закон». На заході побувала і наша знімальна група. Дивіться далі. 10 грудня відзначається Міжнародний день прав людини. Напередодні з цієї нагоди в Ізмаїльському вищому професійному училищі відбулася конференція «Молодь і закон». Як підкреслили представники адміністрації училища, мета конференції – виховати повагу до закону, актуалізувати знання прав та обов'язків людини, сприяти формуванню правосвідомості молодих громадян України. Організатори конференції, заступник з виховної роботи Алла Єфремова та завідувачка бібліотеки Тетяна Кулінська нагадали здобувачам освіти про основні та невід'ємні права людини. Право на життя, на свободу і особисту недоторканність, право на освіту, на медичну допомогу, право на працю, на відпочинок та інші.
30 статей, що закріплюють права людини, прописані в Загальній декларації прав людини, що прийнята 10 грудня 1948 року. Але основне право більшості людей – то мати обов'язки. На конференцію були запрошені представники міських служб та установ. Фахівиці з Мінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з Мінської міської ради Алла Дехтяренко розповіла про права осіб з інвалідністю. Права осіб з інвалідністю також прописані в законодавчому, на законодавчому рівні, не тільки в українській в нашій державі, а і на міжнародному рівні, тому що є конвенція ООН осіб про права осіб з інвалідністю. Вона була також ратифікована і в Україні. Представники із Мінського районного відділу номер 1 філії державної установи Центр пробації проінформували про функції цієї установи. Крім того, старший інспектор пробації Ірина Толкачова ознайомила здобувачів із видами юридичної відповідальності. За кожне порушення передбачені деякі види відповідальності – адміністративна, кримінальна, дисциплінарна і так далі. Отже, ми виконуємо кримінальні покарання та адміністративні. Психолог із Мінського відділу пробації Микола Бажинар розповів про наслідки правопорушень. Якщо не знаєте, як поступати, то поступайте по закону. Слухайте все время наставників своїх, преподавателів своїх. Представники із Мінського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги повідомили про право кожного громадянина на захист та механізми його реалізації в Україні. Представники патрульної поліції розповіли про повноваження цього органу. Ще є у нас патрульна поліція, тобто поліція, яка непосредственно теж прибуває на місце события першою, но в основном мы занимаемся административными правонарушениями. То есть это административное правонарушение в сфере общественной безопасности. Шум, гам, мат, распитие спиртных напитков, драки. У здобувачів освіти виникло чимало питань до гостей. А розгорнуті відповіді з прикладами життєвих ситуацій вповні задовольнили слухачів. Зазначимо, що конференція «Молодь і закон» проходить в Ізмаїльському вищому професійному училищі не вперше та вже стала традиційною. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Нові зміни вводяться з 12 грудня до розкладу руху дизель-поїзда «Дунайський експрес» з сполученням Одеса-Ізмаїл. У новому розкладі скоротилася кількість проміжних зупинок – до 5. Потяг братиме пасажирів у Білгородністровському, Кулевча-Сараті, Главанах та Дзінілорі. Зупинку в Арцизі прибрали із розкладу. Поїзд вирушатиме з Одеси о 18 годині 7 хвилин та прибуватиме до Ізмаїла о 22 годині 22 хвилини із загальним часом у дорозі 4 години 15 хвилин. Відправлення з Ізмаїла буде о 6 годині 5 хвилин, прибуття до Одеси о 10 годині 18 хвилин, час у дорозі 4 години 13 хвилин. Крім того, скасовуються рейси 11 грудня до Ізмаїлу та 12 грудня до Одеси. Румунія посилила карантинні обмеження та правила в'їзду для українців. Так, у період із 10 грудня по 8 січня 2022 року для всіх іноземних громадян та осіб без громадянства, які прибувають до Румунії з третіх країн, встановлюється карантинний режим на 14 днів, належно від того, в якій зоні за рівнем розповсюдження COVID-19 знаходиться країна, з якої вони прибувають. Для транзиту території Румунії достатньо тесту ПЛР або документів, що підтверджують вакцинацію, а також документів, що підтверджують транзит. Звертаємо увагу, що до Румунії неможливий в'їзд із ковід-сертифікатами про вакцинацію, тестування, одужання, які не відповідають затвердженим в Україні стандартам, згідно з правилами ЄС. Зокрема, не завантажується через портал «Дія» та мобільні програми. Сьогодні набула чинності заборона на безкоштовні пластикові пакети у продуктових магазинах. Йдеться про пакети, в які набирають овочі, фрукти, крупи, горіхи та цукерки. Вони й раніше не були безкоштовними, їхня ціна входила у вартість середнього чека. Тепер за кожен пакет доведеться платити 2 гривні пакет без ручок, без бічних складок. 2 гривні 50 копійок – пакет без ручок з бічними складками. 3 гривні – пакет із ручками з бічними складками. За порушення закону магазини штрафуватимуть на суму від 1 700 гривень до 3 400 гривень. У разі повторного порушення – від 3 400 гривень до 8 500 гривень.
На двох дорогах Бессарабії відбувається установка систем зважування в Русі, які фіксують навантаження транспорту. Метою впровадження систем зважування у Русі є збір, аналіз, обробка та збереження даних транспортних засобів у режимі реального часу, а саме ваги, габаритів, швидкості номерних знаків та осьового навантаження. Система зважування у Русі передбачає цілодобовий моніторинг навантаження транспорту на дорогу та гарантує точні вимірювання з мінімальною похибкою без впливу людського фактору. До дня народження засновниці Ізмаїльської картинної галереї обласного центру естетичного виховання Євдокимової Емілії Миколаївни планується щорічне проведення міжнародної виставки «Емілія в пам'ять про унікальну жінку», яка створила храм культури, єдиний художній музей та перше телебачення у Придунайському краї. Емілія Миколаївна була дивовижною людиною, відданою своїй справі, ентузіастом з великим творчим потенціалом. Все життя Емілії Миколаївни було присвячено служінню мистецтву. До участі у виставці запрошуються відомі митці України та ближнього і дальнього зарубіжжя, а також молоді талановиті художники, для яких ця виставка стане початком їх шляху до вершин творчості. Запрошуємо вас прийняти участь у відкритті виставки в Ізмаїльській картинній галереї 11 грудня 2021 року. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 26 гривень 96 копійок, продаж 27 гривень 17 копійок, євро – купівля 30 гривень 36 копійок, продаж 30 гривень 73 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, вночі пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 10-12 градусів вище нуля. В Одесі хмарно, вітер південно-східний 7-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 11-13 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.